Прогноз погоди на 9 серпня – вівторок. Схід сонця о 5 годині 41 хвилині, захід о 20 годині 13 хвилин. Місяць у Терезах та Скорпіоні. Йде 8-ма місячна доба. За народним календарем 9 серпня вшановується пам'ять великомученика і цілителя Пантелеймона. У цей день бояться грози. Хто на Пантелеймона працює, у того гроза спалить хліб. У цей час розпочинається ранній листопад у берези. Ходять за лікувальними травами і корінням. Наші пращури помітили, якщо птахи перестають співати, незабаром буде негода. А ось якою буде погода 9 серпня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, у Миколаєві та області на нас чекає ясна погода, без опадів. Вітер північно-східний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 28%. В Миколаєві нічна температура досягне 17 градусів вище нуля, а в день підвищиться до 31 градуса тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 14 до 20 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 26-32 градуси тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!